На Тячівщині знову лунала коляда. А це не лише пісня, це цілий старовинний різдвяний обряд прославлення великого свята народження Спасителя. Саме у Дубовому мав продовження традиційний на Закарпатті дитячий колядницький фестиваль «Віфлеємська зіронька», який вже 9-й рік поспіль проводиться за ініціативи та сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Розпочався він в селищі Ясеня 9-го числа. Ну і сьогодні вже на Тячівщині ми продовжуємо колядувати з дітками. По-перше, це фестиваль організовувався для того, щоб зберегти ті традиції, ту автентичність Закарпатського краю, тих старовинних колядок, які колядували наші діди, прадіди. І щоб не забували дітки, щоб відродити це все. Так від найменших дошкільнят до школярів початкових класів складалися колядницькі колективи, що взяли участь у фесті. Кожен із них мав свій власний сценічний образ, адже на сцені демонстрував ціле театральне дійство в мініатюрі із різдвяними співанками та декламуванням віршів. Щорічно ми приймаємо участь у цій колядці. Хочу подякувати організаторам такого чудового свята, тому що дещо наші таланти побачаться так рано, у такому ранньому віці, як не на таких конкурсах. До слова, хтось у черговий раз прийшов на фестиваль коляди, а для когось це перший досвід. Я перший раз беру участь у фестивалі. Я люблю колядувати колядку «Спи, Ісусе, спи». «Спи, Ісусе, спи, серце відтвори, хай при ньому спочивай, тут на землі і там в раю. Спи, Ісусе, спи». Людський син, ти Бог і цар, тебе величаю, ось прийми від мене дар, тобі поклоняйся. В моє серце ти війди, дорогий спаситель, не зайде вже гріх туди, ти мій викупитель. Чи не найважливішою є підтримка дорослих, без якої, в принципі, нічого б не відбулося. Вихователі та вчителі пишуть сценарій виступів, підбирають дітей на певні ролі, а батьки допомагають з образами та костюмами. Їм, звісно, це дається нелегко, адже щоразу це має бути щось нове і не таке, як у інших. Другий рік беремо участь. Минулого року нам дуже сподобалося. Сама підготовка, атмосфера дуже хороша на святі. Надзвичайно приємно, цікаво. І діти дуже люблять це робити. Трошки важко, тому що і сценарієм ми багато часу складаємо його, щоб не було так, як у інших. І підбираємо щось таке дійсно самобутнє, автентичні колядки. Тож в одному залі зібралися колядники з усіх дубівських околиць, прилеглих сіл та присілків. Загалом на сцені виступало 14 колядницьких гуртів, представники 6 ДНЗ та 8 шкіл. Без подарунків за колядки не залишився ніхто. Завершить колядування у 2019-му традиційно у Солотвині.